Дорогі глядачі, вітаю вас з Новим роком. Новий рік для кожного є по-своєму значний. Хтось підбиває підсумки попереднього року і дивиться на те, що йому вдалося. Але в той же час це початок чогось нового, цікавого, натхненного того, що буде рухати вами наступний рік. Я бажаю, щоб новий прийдешній рік реалізував всі ваші стремління, задуми і ті мрії, які відкладалися на потім. Хай з вами буде завжди Бог, будьте міцні здоров'ям, і хай завжди біля вас буде вдача. З Новим роком!